пилюють гілки, рубають дерева, вивозять сміття. Процес налагоджений, робітники працюють як на конвеєрі. Справа в тому, що у Мукачеві вже не перший день триває процес озеленення. Спочатку комунальники взялися звільнити місто від старих дерев, у майбутньому на їх місці будуть нові. За попередньою інформацією, готуються висаджувати липи, і з бюджету Мукачева використати на озеленення збираються майже 4,5 мільйони гривень, з яких виділено у вигляді авансових платежів більше мільйона гривень. Коли з'являться саджанці, наразі невідомо, поки що тут лише пні та затори на дорогах, адже задля безпеки водіїв та пішоходів муніципали перекрили шлях. Наприклад, сьогодні був обмежений рух на вулиці Духновича.